Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу, а також колекціонери, а також любителі ювілейних монет України. Ось до вашої уваги на короткий огляд монетка, присвячена серії видатній особистості України Казимира Малевича. Така ось у нас монетка. Враження портрета. Серія видатні особистості України, введення 5.11.2019 року, номінал 2 гривні, роздрібна ціна 41 гривня, так і в нас в Ощадбанці продавали. Так, тираж 35 тисяч, дуже великий, вага діаметр 31, вага 12,8, стандарт для цих монет, якість карбування спеціальний антициркулейтед, гурт рифлений, матеріал Нейзельберг. От рифлений, таке ось. Таке цікаво, зараз узнаємо, що ж тут таке нас цікаво воно зображувало, що воно показувало. Так, монетка присвячена художнику, одному із засновників супрематизму, визначному теоретику авангардного мистецтва, педагогу Казимиру Северіновичу Малевичу, уродженець Києва, який початкову художню освіту здобув у Київському рисувальній школі міст Мурашка. Казимир Малевич став одним із найвпливовіших художників ХХ століття, викладав у мистецьких навчальних закладах Москви, Відбірська, Петербурга, Києва. Його послідовники стали українські та німецькі конструктивні американські мінімалісти, французькі абстракціоністи. Ось таке ось у нас особистість, видатна особистість, який на Нацбанк вирішив присвятити одну з ювілейних монет. От. Що ж саме цікаве, що ж означає цей квадрат. Так, на аверсі монети розміщено угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна». На матовому тлі стилізований портрет Казимира Малевича. Унизу напис 2 гривні, 2019 рік. Ліворуч під портретом логотип банкнот монетного двору Національного банку України. Таке. От тепер саме цікаве. Так, на реверсі монети на матовому тлі стилізована фактура, зображено художнє полотно, підготовлене до роботи, на тлі якого внизу розміщений напис Казимир Малевич, унизу роки життя 1879-1935 рік. Ось така ось монетка. На мою думку, доволі таки цікавенька. Ці серії монет не дуже популярні, так що я думаю, як ціна була 41 гривню, так вона і може трошки до 50 гривень, до 60 доросте, але не більше. Ось, і наше традиційне зважування монеток. І не забуваємо підписатися, поставити лайки. Працюємо для вас. 16,7 грамів. В принципі, якщо попередні відео дивилися, то в принципі всі показують однаково в футлярах ваги. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наш короткий огляд монетки, випущений Нацбанком України. Кого зацікавить, маю другу, можу реалізувати для вас. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.